Що робиться? Ну, я не знаю, що то буде далі. І отаке обід, така біда. Ще кругом шкло є. О. Не знаю, чи там ще нема отого. Боже, вчора мила підлоги, слухайте, так думаю, чистенько напастую її. А то сьогодні таке нещастя, слухайте. Я кажу, мене тут врятувала тільки моя фігурка Матері Божої. Бачите, яку я фігурку маю ту Матері Божої? І я кажу, та фігурка, то ще фігурка моєї мами, а моєї мами, то ще її мами чи бабці там. О, бачите, навіть чуть-чуть на простині, чуть-чуть крові навіть є, десь міг. І я то в самому куті отако спала, і то мене врятувало, що тут нікого не було, а в куті, слава Богу, якось доспала. Вікна нема, все пусте. То все було в шклі, то цілий диван, ковйор, цілий. Я тільки так... Ви знаєте, якось я, видно, спала задом, бо я стала рано зачесатися, то я чую, у мене то маленькі ті осколки, ну, бо голова не накрита. То був такий шок, що я навіть не зрозуміла, що то ще стало моментально. Перед 6 годиною ранку. Ранку. Я пригадав собі, що я лишив на балконі цибулю і оту суш з яблук. Думаю, загриміло. Думаю, дощ, мабуть, буде. Ну то я пішов, встав, пішов, взяв, то все завіз. Тільки я закрив, доходжу до тих дверей, то мене гукне ще раз. І по ногах мене щось там вдарило, але якось не покалічене, бо я видко був ще втягнений. І на тому почалося. Тут почали кричати люди на вулиці. І я так з того всього зрозумів, що щось сталося таке непонятне. Ну і все, і отак. І дуже кричали, хтось дуже кричав, не знаю. Ну і така біда. Говорити може всі гарно, все. Ми навіть не думали, що за ліфті той район може щось впасти, тому що, знаєте, то такий старий квартирний район, що нічого нема. На вокзал хотіли. А я так думаю, що не тільки на вокзал, але то, знаєте, як вони, в одному місці цілюють, а в друге попадають. Ну і то така біда. Це, що історична частина ми бачимо зараз в одному з будинків, так, це зіграло свою роль, тому що сходова клітка з 4-го по 1-й поверх, вона просто обвалилася. Це, власне, якраз внаслідок такої історичної забудови. Конкретно в цьому під'їзді не було підвалу, під завалами знаходилися люди, які перебували на сходовій клітці і, відповідно, з нею разом і пішли вниз під завалом. Ближче до обіду завершилася рятувальна операція майже в центрі Львова. Власне, сьогодні перед 6 ранку у Львові лунали дуже потужні вибухи. Це були і шахеди, це були і ракети. І, на жаль, маємо 7 жертв. Власне, 6 людей загинуло у цьому будинку. Власне, після того, як було попадання, сходова клітка провалилась вниз. І, очевидно, загинули саме ті люди, хто був на сходах. Таким чином вони рятувалися від обстрілів, оскільки укриття тут немає, підвалу немає, і люди ховалися саме на сходах. Дуже прекрасна сім'я, хазяйство, дуже всі гарні. Сім'я дуже любяча, можна сказати. Я не знаю, чи цей батько переживе таке горе, то неможливо. Я не знаю, чи він переживе таку біду, тут дуже. То неможливо говорити. Я сусідка, я не родина. За попередньою інформацією, він, перебуваючи разом з ними на сходовій клітці, пішов просто взяти води в квартиру, і це його врятувало. Але це зі слів очевидців і так далі. Думаєте, що сьогодні ваші пустять? Не знаю, хочу почекати, подивитися. Може, там... А у вас поверх? 4-й, у нас нема квартири, у нас зовсім нічого нема, ми стоїмо на вулиці. Ми просто не ночували вдома. Я була в гостях, я не ночувала. Ми були, ми пішли.
Це ще одна вулиця із старого міста, яка постраждала. Загалом всі ці вулиці вони є в буферній зоні ЮНЕСКО, і щонайменше 7 будинків, які зазнали чи руйнувань, чи якихось пошкоджень, вони є пам'ятками архітектури місцевого значення. Ми самі раніше в Дніпрі жили, а зараз... Під час Дніпра переїхали. А, ви з переселенці? Ні, ми виїхали з Дніпра, щоб нам було безпечно. А як бачите, не дуже працювало. Почалася тривога, то ми переходили в коридор. І, власне, і вас це врятувало, що в них не посікло? Кімната, де спить старша донька, вона повністю скло, яке було вікно. А ці машини будете ви евакуйовувати? Так. Ви можете вивозити, навіть якщо власники не з'являються, що їх вивозити? Ну, це навіть як власників немає, то ми вивозимо на майданчик. А ви власник? Я і власник. Дивіться, чи є люди, які би, я би власник не машина, а квартира. А то ви машина не знаєте. Ні, то машинами займаються. Мені треба хто поможе. А у вас яка потреба зараз, що ви шукаєте? Ну то просто все розвалено в квартирі, треба носити, А хто допомагає? Я так розумію, тут самі люди самі по собі. Ні, по собі, якби я би навіть заплатив, щоб дали, хтось дав 2 чоловіка чи 3, бо то в нас квартира велика, всього, не знати за що брати. Я перепрошую, а це школа? Це школа. А крім вікон, ще щось постраждало, чи тільки вікна? Вікна? І цей тиждень, поки, напевно, не будете працювати. Я щось так пригадую, що це був 3-поверховий будинок. Ну, ви бачите вікно посередині є. Ми повибігали, ми були заблоковані тут, все горіло. Тут пінопласт був, дах дерев'яний дошок, і той будинок горів, все горіло. Розумієте, була паніка, мене внучка носила, прийшла, в нас ночувала. А скільки років? І то 9 років. І вона в нас ночувала, розумієте? І все. Та я не знаю, Гося, ти Добрий день. Можна ми познімаємо? Витягуємо ракету. починали. А то шматок ракети, так? Так, кусок ракети. То ракета, Марко? Ти прикинь? А це що? Це теж той шматок ракети? Так. Можна я вас? Ви тут живете? Та ви що? А на якому поверсі? Та тому наш будинок Оцей? найбільше постраждав. Ой, божечко. Будували. Все в один момент. Ви зараз виносите всі речі, які можна ще врятувати, так? Що вийде? О, да. Чому воно капає все? Це дах? Гасили. А довго горів? Ну так, довго горів. Я не знаю, що зразу не гасили. Двері до вас? Добре, кажу, що двері теж вибило, тому легко було вибратися з квартири. Трошки впала. Ой, Стеля. Таке. Так, тут просто все мокре. а це ваша мама? Так. А ви тут двоє живете? Угу. А як ви двоє пережили цей ранок? Бігли один до одного? Та. Прошу не чую. Отак. Просто сиділи на дивані і тут влітає. Але потім ми залізли за диван, щоб то все, то, що летіло, та вся гарь. Одразу почала летіти якісь такі штукатурки. Ой, 2 стіни, вас тут нема де так ховатись. Та, 2 стін тут немає.
А ви кажете, перейшли на диван, а там теж є ж вікна в кімнаті? Ні, диван в тій ж самій кімнаті, просто трошечки далі від вікна. Тобто там теж валяються осколки, але вони так прям би не попали. Це підвал, це газоблок від підвала. Це було так? Так, отут такий підвал. Ну, теж якось, напевно, чи то якось... А ви в підвал спускаєтесь, коли тривога? Того разу ні. А що то було? А звідки ця бляшка, не скажете? Від брами лист на даху. А він залетів на дах? Тут було все в диму і машина горіла, все було. А як все почався летіло. пожежа, куди ви пішли? Сюди побігли, в кінець подвір'я. Сусіди одразу почали, бо там немає куди вийти. Сусіди одразу почали ставити драбину, щоб якщо щось перекинувся вогонь аж туди, то можна було туди перелізти. А туди небезпечно було, бо тут горіло? Так, тут все горіло. Алло. Та що там, пожар був. Ага, пожар був, кажу. Вася згорів, машина його згоріла. А ви кажете, Вася згорів? І хто такий? Вася згорів? Васяна квартира згоріла. Я вже аж налякалася. Ні. Слава Богу, всі живі, слава Богу, всі здорові. І все, якби не ото понищення. Ви тут живете? Мені казали, оця драбина, то люди поставили, щоб втікати від пожежі, так? То я поставив ту драбину, бо у сусіда малачка була на квартирі. Каже, Ігорку, давай скоро, бо тудою ми вже не пройдемо. Я драбину, там другу драбину поставив і отак лазили. І що, хтось вилазив, перелазив? Малу передали туди. А це дівчинці 9 років, так? Так. Десь годин-дві то гасили. Більше. То таке пекло було. То розумієте, як показували от війну, фільми, так? Війну. І от такий дим, не дим, а огонь палив. Знаєте, отак же саме і того. А ви колись тут в укриття ходили? В укриття? Спускались колись в бомбосховище? Ніколи? І тепер далі не будете спускатись? А чому? Ви фаталіст? Фаталіст? Так. Вірите? Ну, от півниця в мене є. А у вас є півниця? Так. І ви не ходили туди? Ні. Там того року теж була така сама, бабахало туди-сюди. А я тут перед святами була, а я вікна мию. Так? Тато, що ти робиш? Кажу, вікна мию. Ти чув, що там взриває? Я кажу, чув. Я кажу, а вікна хто помиє? Ну бахне, то бахне, ну що я зроблю? Наш барак витримав. Барак? Всі живі, так. А чи барак? Так назвали, тут колись пекарні були. А це що за Польщею будинок? Так. Але він цегляний, моцний, так? І тут були пекарні. Так, але то добудовано тут, а то пекарня була. Тут дід мій жив, тітка, так що і я до сих пір. А ми ще тут знаходили куски ракети. О, пробило, видно, тут двоє погнали, Ну. пробило пісок усяком, там гірство зірвало. І що то за кусок, звідки, то не зрозуміло. Я думаю, що шахід якийсь. А, то шахеда кусок? Ну, бо ракети. Ну ви дружні тут будинок, я бачу. Та, всі... Спітий і спаяний. Спіти і спити. Тобто ви всі тут один одного підтримуєте, дружите? Ми мусимо, ну, зачекайте, ну, зараз не кинеш так всього. Я встав на скло, коли вибігав. Вибігали в під'їзд, щоб десь спуститись в укриття і стали на скло, бо були трошки босі. У нас тут 2 поверхи, але ось тут, з цієї сторони, тут 1 поверх, тут кухня. Ну тут вже кухні її немає, фактично зовсім. Ну і там, там то наша частинка ще, а я була там, от в епіцентрі якраз, в самому епіцентрі. Там, де ця бляха зверху? Так, де посередині цього, якраз, ну, так, дякувати Богу, так сталося. Дякувати Богу, я без царапинки. Ну, так Бог мене вберіг. Ну, було надзвичайно страшно.
Дуже-дуже. Тепер можна кожному заповідати. Тільки в укриття. При першій тривозі тільки в укриття заходити. А у вас укриття в будинку є? У нас в будинку, звичайно, немає укриття. А куди будете ходити? А ми ходимо, так і раніше ходили, через дорогу в паркінг. Ну там безпечніше, звичайно. Не знаю наскільки, але безпечніше. А ви в готелі тут були? Збиралися виїжджати, і я почув, що щось летить, сюди побіжав. І воно вже почало, отак я спрятався, сховався тут. А ви виїжджати хотіли пів 6 ранку, так? Пів 6, так. А, на поїзд? І ти не встиг сховатись, тому що... Ні, я сумки в машину ложив, почув, сюди прибіг. Це ж, мабуть, просто під навісом був, так що повезло. Просто по спині йому каміння і все. А допомогу якусь надавали? Але вони тільки зі швидкої приїхали. Може все-таки буквально там 20 секунд на камеру, щоб обличчя обличчям, чи не хочеться обличчя ваше було взагалі? Мамка як побачить, а потім інфарктом не хоче. Там теж у вас осколок? Теж осколок там сидить. І це вже буде Кропивницького діставати? Ні, самі сказали, щоб воно трошки заспокоїлось, і потім треба зробити КТ, і після цього. Не знайшли як самі. А що ви шукаєте? Документи. Там не місцеві, треба якось додому набирати. Ну що я? А з такою ногою зможете їхати? Ну якось може, не знаю. А ви звідки, якщо не секрет? З Кропивницького. Ви тут в справах були в Балі? Зараз немає в Україні місця безпечного, я не бачу.